Друзі, привіт! Ви на каналі ABC Cooking і з вами я, Наталка Машіка. Часто зустрічаю прохання від вас приготувати щось для наших хлопців, для наших ЗСУ. І я подумала, а чого б не приготувати для них печиво-смайлики? Смачне, просте в приготуванні, і я думаю, воно хоч трошечки їх порадує. Починаємо! Як завжди показує джерело, рецепт я знайшла в книжці, яку ви бачите на екрані, ну а детальний список інгредієнтів в описі під відео. В миску кладу 230 грамів пшеничного борошна. Додаю 20 грамів пшеничного цільнозернового, 80 грамів цукрової пудри та 2 грами солі, це приблизно пів чайної ложки. Та все перемішую. Додаю 130 грамів вершкового масла, воно повинно бути кімнатної температури. Масло необхідно розтерти з сухими інгредієнтами до утворення крихти. Краще це робити руками набагато швидше. Додаю одне яйце кімнатної температури і перемішую руками до тих пір, поки інгредієнти не зберуться разом докупи. Повинно вийти ось таке липке тісто. Тепер його необхідно покласти на пергаментний папір, а зверху накрити ще одним шаром пергаментного паперу. За допомогою скалки будемо розкачувати тісто в прямокутний або круглий, який хочете, пласт, як зазвичай ми це робимо для печива. Тісто необхідно покласти на деко і на 10 хвилин відправити до морозильної камери, а тим часом включити духовку і нагріти до температури 170 градусів по Цельсію або 335 по Фаренгейту. Пройшло 10 хвилин. Знімаю верхній шар пергаментного паперу, покладу його на інше деко, на яке буду викладати моє печиво. З тіста необхідно вирізати кружечки. Розмір вибирайте самі, який вам подобається. Мені особисто подобається, щоб печиво було невеличкого розміру. А робити це треба швидко, поки тісто підморожене, тому що коли воно вже буде м'яке, розморозиться, то буде липнути до вашої форми чи стакана, яким ви вирізаєте. Залишки тіста, які у вас залишилися після того, як ви вирізали кружечки, всі збираємо докупи, знову розкачуємо і відправляємо до морозильної камери. А потім робимо те саме, вирізаємо кружечки і випікаємо. Звичайно, щоб смайлики були смайликами, необхідно зробити очі та красиву посмішку. Очі я роблю за допомогою насадки для кондитерського мішка, а посмішку роблю за допомогою чайної ложки. Так як печиво ми будемо склеювати за допомогою начинки, то половина печива повинно бути смайлики, половина просто кружечки. Випікаємо при температурі 170 градусів по Цельсію приблизно 15 хвилин. Перша порція печива смайлики готова. Тепер його необхідно перекласти на решітку і дати повністю охолонути. В якості начинки ви можете використовувати будь-що. Це може бути і нутелла, як сьогодні буде в моєму випадку, і розтоплений шоколад, і будь-який джем. Обов'язково густий для того, щоб він не витікав. В центр кожного кружечка видавлюємо трошки начинки, в моєму випадку це нутелла. Можна це робити за допомогою кондитерського мішка, звичайного поліетиленового мішка або звичайної ложки. Накриваємо іншою половинкою смайликом і наше печиво смайлики готове. Обов'язково приготуйте це печиво для наших хлопців ЗСУ, якщо ви волонтерите. Приготуйте для своїх рідних і близьких. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось і рецепт буде в нагоді. Якщо це так, підтримуйте мене вподобайками, пишіть, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ну а я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. І пам'ятайте, все буде Україна. Люблю вас і обіймаю. До нових відео. Всім па-па!